Доброго дня, шановні глядачі. Ну і четвірку супермам закриває Тетяна Піскарьова, співачка. І також в цій серії ми дізнаємось, хто таки переможе. І так, в кінці цього відео я вам теж це розкажу. Увага, спойлер! А ви мені напишіть у коментарях, за яку маму ви вболіваєте, яка вам найбільше сподобалась, принаймні по моїм оповідкам, або, можливо, хтось уже бачив передачу. У Тетяни Піскарьової двоє дочок. Старша дочка, відповідно, ревнує до молодшої дочки. І є дуже хороша порада, як зробити так, щоб діти не ревнували один до одного, або одна до одної. Це виділити окремі заняття, якими ви будете займатися з одною дитиною і з іншою. Це абсолютно мають бути різний час. І це має бути час для тебе і дитини. Не можу не прорекламувати, що в свій час я відкрила студію танців Роксолана, і моя методика була в тому, щоб танцювали мами разом з дочками. Я не скажу, що я супертанцівниця, але більш це для мене був такий психологічний досвід, тому що це час, який мама і дочка можуть після роботи провести з користю, це і для здоров'я корисно, це і взаємне спілкування. Вони разом йдуть на ці танці, вони разом повертаються, і це економія часу. Не треба водити дитину, сам її чекаєш, потім приводиш дитину назад, сам їдеш, танцюєш, це взагалі можна сказатися, тут оптом дешевше. Це така ремарочка. З приводу Тетяни Піскарьової. Які були зауваження до неї? Це співачка, вона своїх дітей готує на Євробачення, на дитяче. І зауваження було таке, що а вона запитала взагалі дітей, хочуть вони чи ні на це Євробачення. Взагалі подобаються їм співи, вона їх запитувала. І якщо на дітей не тиснути, вони потім можуть обрати той шлях, який тобі потрібний. Взагалі, якщо на людей не тиснути, вони можуть захотіти того, чого ти від них сам хочеш. Так, до речі, сталося з моєю улюбленою східною танцівницею Ебру Бейке. У неї мама теж танцівниця, і в дитинстві вона її заставляла, а потім відпустила. І ця Ебру Бейке стала світовою танцівницею, коли вже виросла і сама захотіла теж танцювати. Чудовий приклад. Також вразило, що дочка Тетяни Піскарьової дуже багато наголошує на грошах, на те, скільки хто на неї витрачає. Я можу сказати, як та людина, що пережила розлучення батьків, можу сказати, що якщо батьки не можуть нічого дати, окрім грошей, то ти вже вимірюєш їх любов в грошах. Колись у мене був випадок, коли мені дуже-дуже була маленька, і ми з татом гуляли, і мені дуже-дуже захотілося, щоб тато купив мені маленьку іграшкову конячку. А вони були страшенно дорогі, вони були гарним матеріалом покриті, коротше, дорогі, дорогущі, як ціла зарплатня. І мені це так захотілося. Для мене це був просто вираз його любові, от купить він чи ні, любить він мене чи ні. І він погодився, і ви знаєте, що і мені конячки перехотілося. Мені головне був сам факт, що він може мені її купити, що він здатен стільки мені дати. Тому часто діти розлучених батьків вимірюють любов у грошах. Це така ремарочка. І хто ж переміг? Найбільше балів отримала не тільки в цій четвірці, а у всьому сезоні супермам. Діджей Наталя Мадонна. А ви мені напишіть у коментарях, за яку маму ви вболівали і яка, на вашу думку, головна риса супермами. І до нових зустрічей!